Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, друзі. Традиційно у цій порі в ефірі Українського радіо Миколаїв, програма «Радіо День». Слухайте нас на хвилі 92 FM в обласному центрі та 105.9 FM у Первомайську. Традиційно будемо говорити, сподіваюся, на цікаву для вас тему. Якщо виникнуть запитання, телефонуйте 76-92-40, ми в прямому ефірі. І сьогодні говоримо про поліцію і нас з вами, громадян, на правила спілкування звернемо увагу. Адже поліція, як ми знаємо, повинна була перетворитися з карального органу на сервісний. Це було один з напрямків реформи МВС. Але сувора реальність така, що часто нам доводиться захищатися від тих, хто має нас захищати нібито. Ну ось дивіться, 1 червня в залі Заводського районного суду під варту взяли начальника Вітовського відділу поліції, якого разом з ще трьома поліцейськими підозрюють у нанесенні тілесних ушкоджень громадянину прямо у відділку поліції. Позавчора під час слухання справи активіста Стерненка у Шевченківському суді Києва двоє поліцейських побили одного з мітингувальників. Кадри жорстокого поводження поліції з громадянами швидко поширилися у мережі і викликали, звичайно, обурення. Тож сьогодні у програмі «Радіо День» хотілося б поговорити про права громадян при спілкуванні з правоохоронцями, як, згідно з Конституцією та законами України, мають ставитися до нас поліцейські і які права мають громадяни. Наші гості – Марина Семикіна, старший інспектор з особливих доручень відділу уповноважених з контролю за дотриманням прав людини в поліцейській діяльності Управління дотримання прав людини Національної поліції України. Ось така достатньо складна назва вашої посади. Ви потім, я сподіваюся, більш докладно розкажете про те, а чим, власне, це управління займається з захисту прав людини. І Вадим Жепало, регіональний координатор взаємодії з громадськістю секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини по Миколаївській області. Доброго дня. Доброго дня. Ну, безліч можна навести прикладів, коли наші громадяни зазнавали утисків з боку правоохоронних органів. Я можу навести декілька буквально прикладів. Прокуратура встановила факти жорстокого побиття поліцейськими пасажирів у харківському метро, повідомила прес-служба прокуратури Харківської області. Чотирьох поліцейських з Дніпра судитимуть за катування. Затриманий відмовився визнати свою вину, тому обвинувачені почали вибивати в нього зізнання в приміщенні відділення поліції, повідомляє прокуратура Дніпропетровської області. У Донецькій області трьом оперуповноваженим карного розшуку одного з відділків поліції повідомила про підозру у катуванні людини, повідомила прес-служба Офісу Генпрокурора. Громадяни не залишаються у боргу. У Миколаєві 19-річний пасажир «Інфініті» ударом ноги зламав патрульному щелепу. У момент затримання пасинок п'яного автомобіліста кинувся на поліцейського та вдарив його ногою в обличчі, повідомило головне управління Нацполіції в Миколаївській області. На Миколаївщині чоловік погрожував ножем поліцейському через зауваження про відсутність маски. Про це повідомляє прес-служба обласної поліції. Ну, ось бачимо, цей перелік таких подій, таких випадків можна продовжувати як з боку поліції, інших правоохоронних органів, так і з боку громадян. Ну, якщо не війна, то ну, справжнє протистояння інколи відбувається. І чому так? Як все ж таки нам дійти згоди і взаємоповаги? Чи можемо ми це зробити, пані Марина? Ну і, до речі, про ваше управління. Мабуть, є потреба в цьому управлінні, коли його організували саме у Національній поліції. Управління дотримання прав людини. Добре, зрозуміло. В стратегії Національної поліції одним із пріоритетних напрямів діяльності і принципів діяльності є дотримання прав та свобод людини. Тому закономірним, що було створення у структурі центрального апарату управління Національної поліції такого підрозділу з дотримання прав людини. До основного повноваження, якого відноситься реалізація державної політики у сфері дотримання прав людини під час надання поліцейських послуг.
Для збільшення оперативності і об'єктивності діяльності управління, а також для наближення до населення, наближення до територіальних органів та підрозділів поліції, на території України в кожній області введено посаду уповноваженого з дотримання прав людини в діяльності поліції. До основних обов'язків, яких відноситься здійснення контролю за належним та неухильним втіленням принципу дотримання прав людини під час застосування поліцейських заходів, а також здійснення належного контролю за виконанням своїх обов'язків окремими підрозділами поліції, до функцій яких відноситься дотримання прав затриманих осіб, осіб, взятих під варту, які перебувають в місцях тимчасового тримання під час конвоювання, охорони, а також під час виконання постанов суду про застосування адміністративного арешту. Ну ось, ви знаєте, я би виділив, можливо, дві типові реакції, ось перелічивши ці випадки порушення прав людини, прав затриманих, наприклад, так і дії, які були спрямовані проти поліцейських. Дві типові реакції під час спілкування правоохоронців з громадянами і громадян з правоохоронцями. Це, з одного боку, частина наших громадян просто боїться поліції, а друга частина при якихось затриманнях або якихось діях до них з боку поліції, вони ведуть себе достатньо агресивно, зухвало і агресивно. І ну, ця поведінка, зрозуміло, не є ефективною. Але як, власне, згідно із Конституцією, законами, відомчими інструкціями має поводитися поліцейський, і що має у відповідь зробити громадянин, якщо до нього висуваються певні умови з боку правоохоронця? Хто візьметься відповісти? Ми можемо по черзі. Я першу чергу хотів би сказати, що проблема тут, вона полягає, мабуть, з обох боків. Те, що правильно ви підмітили, що буває, що людина чому хвилюється, коли зустрічається з поліцейським? Ну, тут два може бути відповіді на це питання. Дві відповіді. Чому? По-перше, або вона відчуває, що вона причетна, або що зробила нехороше. Тому, звичайно, своєю зухвалістю намагається кращий захист – це напад. З іншого боку, людина, можливо, тут інша сторона медалі, не знає своїх прав. Це те, про що ви нас зараз запитуєте, про що ми далі скажемо. Дуже низька правова освіченість людей. Не знаючи навіть, от що діяти, чому його запитав поліцейський, я навіть бачив ситуації, коли людина абсолютно не причетна ні до жодних правопорушень, просто губилася, коли поліцейський до неї звертався з якимось простим проханням. Хоча при цьому є простий алгоритм дій. Якщо поліцейський звернувся, ну, він це означає, що людина не довіряє поліцейському? Ні, мені, я ж таки... Чи це просто ось така розгубленість від незнання? Дивіться, от я провів за останній рік, мабуть, десь там, десятки і сотні просвітницьких заходів. Я бачив сотні, може вже більше тисячі людей, з якими так спілкувався віч-навіч. Я кожного питав, ви знаєте, що треба діяти, коли до вас звертається поліцейський? Ні. Що, яке ваше право? Що ви повинні в першу чергу його запитати? Що він має право вас запитати і що після цього має відбуватися? Більшість людей не знають відповіді на це просте питання. Хоча раніше, наприклад, чому люди були? Тому що не було такої великої інформаційної платформи, не було де дізнати цю інформацію. Зараз я перед нашою передачею, буквально то, поки ми сиділи спілкувалися, зайшов, просто навчався. Правила спілкування з поліцією. Більше 12 тисяч статей, рекомендацій, юристів, адвокатів, людей, поліцейських, які говорять, що треба робити. Але, на жаль, мало хто з нас звертає на це увагу. Наприклад, в школі цьому взагалі ніде не навчають. В інституті про це і мови немає. Навіть юристи одного з університетів міста Миколаєва не могли мені відповісти на просте питання, що повинен пред'явити працівник поліції. Ну, тут, в принципі, якщо людина захоче дізнатися, а як саме вона має поводитися, так, то вона дізнається, звичайно, за допомогою інтернету. Але ось так, це щоб повинно вже бути... цьому навчали з дитинства, можливо, навіть з дитячого садочка, так, щоб людина не боялася, дитина не боялася поліцейського або іншого правоохоронця, а вона йому довіряла, вона шукала у нього підтримки і захисту, ось цього так у нас нема. Але і щоб вона знала, людина, як треба діяти, якщо поліцейський вчиняє неправомірно, і від цього виникає розгубленість і страх. Ми боїмося чого? Невідомого.
в першу чергу. От невідомого людина боїться більш за все. І коли вона не знає, чого чекати від працівника поліції, начитавшись інформації з відкритих джерел про те, що там побили, замість того, щоб зайти на сайт і подивитися, а може і зі мною це буде? Ми ж коли починаємо це шукати? Коли зі мною щось трапилося? А не тоді, коли я прочитав, хто із наших сьогодні глядачів, почитавши цю інформацію, взяв і відкрив на сайті. А як же мені треба діяти в цій ситуації? Чи можна мені піти на мітинг, чи не можна? А як мені дізнатися, цей мітинг законний чи незаконний? Цей захід законний, можуть там мене затримати чи ні? І тому я вважаю, що тут проблему потрібно вирішувати з двох боків. Ну, перше, те, що алгоритм простий. Працівник поліції підійшов, задав запитання, будь ласка, прізвище, ім'я, по батькові, службове посвідчення, і, будь ласка, поясніть, що трапилося. Можливо, він просто хоче запитати у вас дорогу. Котра година? Це не говорить про те, що він вам висовує вже претензії. І накидатися на нього вже з якимись звинуваченнями не можна. Треба спокійно вислухати суть питання, з якого звертається поліцейський, і після цього вже діяти відповідно. Ну, в будь-якому разі, пане Вадиме, поліцейський має представитися будь-якому і разі пояснити мету звернення, підставу звернення до громадянина. Чому він звертається? Котра година, або, шановний, я помітив, що ви скоїли крадіжку, або ви причетні до такого-то злочину. Після цього вже починається спілкування, яке переходить в інше русло, конструктивне. Тобто вже можна тоді дізнаватися. Тобто не можна сказати так. Чуєш, іди до мене. Або подайте ваші документи. Ні, документи можна зажадати. Тільки ставлення. І вже у нас є телефонний дзвінок. Давайте послухаємо. Вітаємо вас. Будь ласка, представтеся і ваше запитання. Вітаю я вас. А що представляться? Мене звати Ірина. Дуже приємно, Ірина. Будь ласка, ви хотіли так запитати. Тепер вопрос, да. От у нас є закон о поліції, там є стаття 45, і там є пункт 2 і пункт 8. Ви, мабуть, їх читали. А що робити, якщо поліція проти, ну, я не знаю, як сказати правильно, жителів міста применяють вот эти средства микроволнового воздействия и дистанционный шокер. Вот куда обращаться? Спасибо. Дякуємо вам за запитання. Ну, тут мова йде про якісь засоби впливу, які нібито є у поліцейських. Я, чесно кажучи, вперше про це чую. Можливо, ви зараз розставите на кропки на дві. Я, на жаль, не чула початок. Ну, нібито є якісь питання, мікрохвильові прилади, які застосовують поліцейські. Була така скарга в нас на дії, правда, не працівників поліції, а працівників Служби безпеки України, які повстановлювали всюди пристрої, які впливають на психіку людей і таким чином впливають на осіб. Я хочу відразу уточнити, що застосування будь-яких спеціальних пристроїв, будь-якої техніки, яка знаходиться в поліції, чітко регламентовано, як від прослуховувань, від затримання адміністративного, закінчуючи будь-якими спеціальними засобами. Тільки з дозволу суду, тільки з дозволу суду, тільки на підставі кримінального провадження, тільки на підставі явного правопорушення, тільки тоді може використовуватися. В рамках цих проваджень завжди здійснюється нагляд і прокуратурою, і слідчим суддею, і нарешті в кінці кінців адвокатом тієї особи, якщо вона вважає, що така вплив на неї здійснюється. Якщо людина вважає, що таке є, вона може звернутися з мотивованою заявою до органів поліції, може звернутися з заявою до прокуратури, зателефонувати на гарячу лінію Національної поліції, якщо вона вважає, що відносно неї чиняться будь-які протиправні дії, не тільки впливом там якихось мікрохвильових. Це думка людини, вона так вважає, і ніхто не має права відмовити в прийнятті цього звернення, розглянути його і з'ясувати. Право в тому, можливо, що там є інші підстави. Можливо, це якісь, здійснюється якийсь моральний вплив на людину, психологічний вплив. Такі ситуації теж були з метою виселити з приміщення, вплинути на її моральний стан. Це теж треба враховувати. І говорити, що це щось таке чи ненормальне, чи неправильне, не можна. Кожна заява підлягає обов'язковому розгляду. Ми знаємо, що кожна дія поліцейського у спілкуванні з громадянином, вона регламентована законом або відомчими якимись інструкціями, так? Дуже часто доводиться чути, що люди обурені, наприклад, незаконним затриманням. Тобто люди вважають, що до них застосовують силу незаконно. Ми бачили багато, якщо зараз подивитися, наприклад, в інтернеті, багато роликів, можливо, там вирвано з контексту, але суть їх зводиться до того, що на громадянина надягають, наприклад, кайданки. Він чинить спротив.
але поліцейські все ж таки надягають кайданки, або поліцейські застосовують газові балончики, або якісь інші спецзасоби. І ось це дуже дратує багатьох наших громадян. Вони вважають, що це, ну, такими словами, поліцейський безпреділ. Як можна прокоментувати ось саме ці випадки, коли поліцейський має право застосувати ось такі спецзасоби, чим це регламентовано, і наскільки взагалі поліцейський має право це застосувати одразу чи після попереджень, коли відчуває загрозу по відношенню до себе або до оточуючих? Я би тут хотіла почати з того, що робити висновок на основі вирваних з контексту якихось кусочків відеоролики. Ну, ми якраз і кажемо, чим це регламентовано запитання. І коротко ще хочу пройтись по цьому алгоритму спілкування з працівником поліції, щоб не доводити, щоб не сталося таким чином, щоб працівнику поліції довелось застосувати спецзасоби чи фізичну силу, будь-які поліцейські заходи примусу. Якщо до вас звертається працівник поліції, то після того, як він зрозуміло представився вам, надав можливість ознайомитися з містом свого посвідчення і пояснив причину такого звернення, потрібно розуміти, що особа має право не погоджуватися з діями працівника поліції, аргументовано їх оскаржувати, і при спілкуванні з працівником поліції бажано самому фіксувати оце спілкування. Чи з допомогою телефону, з допомогою свідків чи друзів. Тут важливо зрозуміти, що працівник поліції – це все ж таки представник держави, державного правоохоронного органу, і діє він на користь суспільства. І діє він виключно у межах повноважень, в спосіб, передбачений законодавством, і на підставах, передбачених законодавством. Якщо особа не скоювала правопорушення, їй боятися і нічого. Якщо ж особа скоїла правопорушення і працівник поліції їй віддає законні вимоги припинити скоювати правопорушення чи інші законні вимоги, то законні вимоги підлягають виконанню. Ну ось тут і дуже важливо визначити, а законні це вимоги чи незаконні, і чи порушує громадянин, наприклад, громадський порядок або не порушує. Ось ми бачили буквально позавчора події біля суду, де був розгляд справи Стерненка, і там побиття відбулося, і багато людей, які бачили ці кадри, можливо, вони також вихоплені десь якийсь шматочок, який не характеризує всю ситуацію повністю, але те, що люди побачили, вони вважають, що це було саме побиття, а не спроба зупинити якісь протиправні дії мітингувальників. Працівник поліції. Ось хто дасть повинен оцінку? Ми саме про це кажемо. Хто в даній конкретній ситуації приймає рішення, як вчинити? Ні. Хто на місці. Приймає це справа працівник поліцейського? Так. Чи це справа, наприклад, начальника поліцейського, який стоїть там за спиною у нього і каже, дивись, вони порушують, давай, кріпі їх, як є такий це, вираз. Це вирази такі жаргонні. На законі про національну поліцію чітко написаний перелік. Чітко написано, коли працівник підстави поліції має право застосувати спеціальні засоби. Цей перелік є вичерпним за фактом. Застосування таких спецзасобів повинно прийматися працівником поліції, виходячи із тієї конкретної ситуації. Тобто він Прази сам загрози, приймає? Звичайно. Конкретний правоохоронець? Звичайно. При цьому, звичайно, у нього ще є керівник, який може дати оцінку і може підказати йому, що як конкретно діяти в даній ситуації. У мене було підпорядкування в свій час більше тисячі працівників міліції, і під час масових заходів, під час припинення погрозливих порушень правопорядку, звичайно, приймається рішення керівником. Але в першу чергу, звичайно, кожен працівник поліції теж повинен виходити з норм закону, тобто не виконувати незаконний наказ, якщо він існує. Це треба врахувати. Якщо подивився хтось на закон про національну поліцію, там чітко прописано, якщо особа відмовляється виконувати закони розпорядження працівника поліції. Пам'ятаєте, як казав міністр внутрішніх справ, фраза ця потім довго розійшлася, підкоряйся, а потім виконуй. Все ж таки я підтримую Марину в тому, що працівник поліції – представник держави. А держава – це ми з вами. І випадок, звичайно, самі ці ситуації, я вважаю, що можна давати оцінку як нам, як пересічним громадянам, як не зараз, як посадовим особам. Це одна справа. Зовсім інша справа, будь-які непрості ситуації, рішення нашої держави приймає суд.
який є вищим органом. Звичайно, потім будуть звернення цих осіб до відповідних інстанцій. Можливо, буде порушене кримінальне провадження, не буде порушене, буде проводити службове розслідування в самій поліції. Ось я хотів запитати, як оскаржити, куди людина може звернутися для того, щоб захистити свої права. Добре, якщо це обласний центр, наприклад, є прокуратура, є ДБР, є ваше управління. А якщо це райцентр або невелике містечко, як це було у Кагарлику, де люди інколи дуже вже залякані, вони знають, що були вже ось такі випадки порушення прав громадян, і вони залишилися без реагування. І куди б ти не поскаржився, ці скарги знову надходять в той же відділок поліції, на який ти скаржишся. Люди бачать, що ніяких заходів не вживається, тому вони побоюються просто скаржитися. Куди, крім, наприклад, свого райвідділку, можна поскаржитися людині на неправомірні дії поліції? Ну, як уже зауважив Вадим Миколаївич, є гарячі лінії. Гаряча лінія і Національної поліції, в тому числі і на номер 102, там обов'язково фіксується виклик і повідомлення. Гаряча лінія урядова і Міністерства внутрішніх справ. Тут мені я би хотіла згадати в тому контексті, що управління дотримання прав людини, воно створює механізм для того, щоб не допустити порушення прав людини в поліцейській діяльності. І для того, щоб було ефективне і розгляд скарг у подальшому, потрібна чітка фіксація дій працівників поліції. І з огляду на ті прецеденти, які ми маємо такі в тому ж Кагарлику, ми маємо чітку позицію керівництва Національної поліції, керівництва Міністерства внутрішніх справ, що такі випадки ні в якому випадку не будуть замовчуватися. Особи винні після доведення їхньої вини будуть обов'язково притягнуті до відповідальності. Ну, бачите, вони не замовчуються, але повторюються. І тому не потрібно боятися повідомляти. Миколаївська область в Раді, але всі пам'ятають, але так? Ще є ще одна організація, до якої можна поскаржитися. Це секретаріат уповноваженого Уповноваженого прав людини. В нашу діяльність входить така форма роботи, як національний превентивний механізм. Я за минулий рік і вже в цьому році відвідав декілька райвідділів поліції, там більше 10. Ми дивимося якраз дотримання там прав людей. Яким чином люди, які запрошуються в підрозділи поліції, доставляються, затримані за підозрою скоєння злочину, правопорушення, яким чином там захищаються їхні права. Я пару лайфхаків хотів би людям сказати про те, що коли вас запросили до райвідділу поліції, запрошую вас, ви можете не йти. Вас можуть тільки викликати повісткою, в якій повинно бути прописано, хто викликає, куди викликає і підстави цього виклику. І лише після того приймати для себе рішення. Якщо вже запросили в райвідділ поліції, ви вирішили прийти, тому що ви, можливо, були очевидцем якогось скоєння правопорушення, обов'язково зафіксуйте, щоб вас зафіксували на вході у це приміщення. Ведеться журнал, в якому записується, куди люди, хто прийшов, в який кабінет, до якого саме працівника. Він виходить працівник, бере людину і вони разом рухають. Але тоді в журналі робиться відмітка про те, що де ця людина знаходиться, щоб не сталося Кагарлику, що людина зайшла, де вона була. 21 вік, а у нас століття, у нас журнал, зараз, а є ж відеофіксація. От якраз пані Марина, до два саме слова. Це? Дозвольте, да, у нас вже є хороший, добрий приклад, який ми можемо вже викласти для громадськості. Це такий собі із механізм протидії порушення прав людини, це введення електронної системи Custody Records. Завдяки і нашому управлінню, завдяки підтримки нашого керівництва і Національної поліції, а також завдяки підтримці і громадських партнерів, національних і міжнародних правозахисних організацій, ми маємо змогу вести таку електронну систему, яка включає декілька елементів, які один одного підсилюють в протидії порушення прав людини і в контролі під час перебування особи у місцях тимчасового тримання в поліції. Ця система включає декілька елементів, починаючи з того, що буде уже електронна фіксація всіх дій, які проводяться із затриманою особою. Буде включена обов'язково відеофіксація повна перебування особи в підрозділах поліції. Також ця система включає обов'язкове інтерв'ювання затриманої особи. Якщо в неї будуть скарги, вона одразу матиме можливість поскаржитись.
а відповідно і розслідування буде більш ефективним, тому що оперативно здійснюватиметься розслідування скарг. І вона передбачає ведення таких посад, як інспектор з дотримання прав людини. Ця система вже введена, базова система у всіх ізоляторах тимчасового тримання і з розширеними можливостями в 4 містах – це Сарни, Дніпро, Херсон і Кропивницький. І вона показала свою ефективність. Так, це добре. Буквально одна хвилина у нас залишається. Ми маємо підсумувати і дати ось такий алгоритм, як себе поводити, буквально 3-4 кроки для того, щоб убезпечити від себе, кожен громадянин міг від протиправних дій поліцейських. Хоча якось дико це так звучить, протиправні дії поліцейських. Так. Але бачимо, що трапляється. Треба перш за все знати свої права. Перше, вимагати від працівника поліції представитися його посвідчення службове, фіксувати і записувати те, що відбувається. В жодному разі не давати показань і пояснень, або якщо доставили райвідділ без адвоката, без інформування, без оплатної правової допомоги, виконувати законні розпорядження працівника поліції і намагатися все ж таки налагодити співпрацю, якщо там немає чітких протиправних дій з боку працівника поліції. Щось є у вас, пані Марино, додати? Я хотіла додати, щоб люди не боялися, не приховували свої скарги. Якщо є якісь претензії чи скарги до працівників поліції, їх потрібно озвучувати. Треба виносити їх потрібно на світ виносити. Білий, так. Да. Добре, ну безумовно, ми сьогодні не поговорили про всі аспекти теми, адже як поводити себе з правоохоронцями, тема набагато глибша. І кожен день нам підкидує ситуації, підкидують все нові і нові. Але головне – це бути взаємоввічливими, мені здається, при спілкуванні, не наражатися на якісь конфлікти, і тоді все буде нормально. Принаймні, можна вирішити все в спокійному руслі, а вже потім вжити якихось заходів, якщо ви не погоджуєтеся з тим чи іншим рішенням правоохоронця. Абсолютно. Сьогодні нам допомагали розібратися в цій ситуації спілкування з правоохоронцями Марина Семикіна, старший інспектор з особливих доручень відділу уповноважених з контролю за дотриманням прав людини в поліцейській діяльності управління дотримання прав людини Національної поліції України вимовив. І Вадим Жепало, регіональний координатор взаємодії з громадськістю секретаріату Уповноваженої Верховної Ради з прав людини Миколаївської області. Дякую вам за розмову. Нам всім безпеки, безпечного життя, ну і здоров'я, звичайно, в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося. Щасти вам і до наступної зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».